Долар мав би коштувати 11 гривень. Це, якщо вірити так званому індексу Бігмака. За його вартістю в різних країнах уже 35 років оцінюють вартість валют світу. Так от, українська гривня виявилася однією з найбільш недооцінених грошей. Як складні фінансові поняття розкладають на інгредієнти бургера і чим індекс Бігмака відрізняється від звичного нам індексу борщу чи олів'є? І звідки взагалі пішла ця гастрономічна економічна мода? Пояснять мої колеги Ірина Розова в Києві та Світлана Чернецька в Лондоні. Свіжий салат, сир, огірок, цибуля, котлета і булочка. Відомий у світі бутерброд Big Mac. Його рецепт не змінний у всіх країнах, тож теоретично мав би і коштувати однаково. Але ні. Тож англійці ще 35 років тому вирішили купівельну спроможність різних валют оцінювати бутербродом. Це називається індекс Big Mac. Його розробило всесвітньо відоме видання The Economist, щоб у найпростіший і зрозумілий кожному спосіб показати, наскільки недооцінена чи навпаки переоцінена їхня національна валюта. Принцип простий. За основу беруть вартість бутерброду у США. І з ним порівнюють ціну бургерів у інших країнах. В ідеалі вона мала б бути однаковою у всьому світі. Ось, приміром, співвідношення американського та українського. $5.66 проти 62 гривень. За індексом Бігмака виходить, що долар мав би коштувати 10 гривень 95 копійок. Тоді б і українець, і американець витрачали однакові гроші на бургер і в Києві, і в Нью-Йорку. Та обмінний курс долара в Україні майже втричі вищий. Саме тому економісти говорять про те, що гривня – недооцінена валюта. На відміну від, приміром, швейцарського франку, який майже утричі переоцінений. Щоправда, навіть у самому The Economist кажуть, що бургерноміка ніколи не претендувала бути точним показником розбіжності валют. Ця теорія має певні недоліки. Приміром, якщо кунжут дешевший у Китаї, то вартість його доставки до США буде дорожчою, а ще й треба заплатити податок на імпорт. І значення у цінності валют мають не лише інгредієнти, а ще й зарплати та вартість оренди відрізняються у різних країнах. І це вже не кажучи про те, що у багатьох країнах Big Mac взагалі не продається, або рецепт його змінений. Приміром, у Індії не їдять телятину, бо корова вважається священною твариною, тож там Big Mac прирівнюють до бургера з курячою котлетою. Також, за логікою цього індексу, вартість Big Mac мала бути однаковою у всіх країнах ЄС, де користуються однаковою валютою. Але й тут ціни на бутерброд дуже різняться. Втім, навіть не дивлячися на доволі спрощений підхід, індекс Бігмаку став світовим стандартом. Його включили до кількох підручників з економіки та вивчають щонайменше у 20 економічних дослідженнях. А вслід за ним з'явилися індекси KFC, IKEA, Starbucks та iPad. А в Україні щороку фахівці рахують індекс борщу. Але тут закладена інша ідея. Індекс суто місцевий. За вартістю кастрюлі національної страви визначають реальну купівельну спроможність населення. Індекс борщу виріс не дуже значно цього року. Ми врахували індекс куті, до речі, з Новим роком всіх. От, наприклад, куття виросла на 14% по вартості. До речі, індекс Бігмака не враховує фактичних доходів населення на тій чи іншій території. Якщо взяти середній дохід, наприклад, американців у $3000 на місяць та українців лише 500, вийде, що американець на свою зарплатню купить більше навіть дорожчих бургерів, ніж українець на свою дешевших. Це достатньо такий примітивне порівняння, і недооцінка, і переоцінка грошової одиниці, вона в реальній дійсності не відображає фактичний рівень проживання людей на цій території. Простими словами, індекс Бігмака справді показував би недооцінку або переоцінку валюти, якби доходи населення в країнах були однакові. Тож наразі індекс Бігмаку для України менший не через недооцінку валюти, а через бідність населення. Ірина Розова, Світлана Чернецька, Юрій Романюк, Сергій Мясоєдов та Валентин Беліч. Подробиці телеканал Інтер.